8:00 на годиннику, і ми продовжуємо інформаційний день п'ятниці. У студії Ольга Тимуляк. Сьогодні об 11-й годині на площі Данила Галицького відкриють 5-й міжнародний фестиваль театрів ляльок «І люди, і ляльки». Про це інформують на офіційному сайті мерії. Фестиваль триватиме від 21 до 23 червня. Упродовж цього часу на сцені львівських театрів гратимуть вистави актори із різних театрів України. Із програмою фестивалю можна ознайомитись на нашому сайті. Сьогодні Львів долучиться до міжнародного свята музики. Цього року на 40 локаціях міста виступатимуть більше 80 гуртів. Із детальною програмою можна ознайомитись на нашому сайті. Окрім центру, музиканти виступатимуть у Домі Франка, на Сихові, перед центром Довженка, біля органного залу, на вулицях Лежв'ярській, Старознесенській та інших. Усі виступи будуть неприбутковими для музикантів та організаторів. Ідея свята – вільне поширення музики. Більше про свято музики дивіться у наступних випусках новин на UA Львів. Київська архітекторська майстерня оприлюднила проект нового фонтана перед оперним театром. Як повідомили на своїй фейсбук-сторінці архітекторської компанії, реконструкцію планують втілити до кінця наступного року. У холодну пору року фонтан відключать і він перетвориться на пішохідну зону. Її використовуватимуть для встановлення новорічної ялинки або ж сцени для проведення міських заходів. Як це виглядатиме, ви зараз бачите на екранах. Тут з'явиться також безкоштовний Wi-Fi із онлайн-бібліотекою. Будуть встановлені велопарковки. Основа фонтану буде нагадувати силует скрипки, гриф якої примикає до оперного театру. Міні-метеостанція, розроблена інженерами, буде регулювати напір і висоту струменя фонтана в залежності від погоди і сили вітру. Вночі фонтан підсвічуватимуть. Львів'ян закликають сьогодні прийти на роботу із собакою. У світі відбувається акція «Візьми собаку на роботу». Долучитися до неї можуть усі охочі. Мета акції – заохотити людей брати собак із собою на роботу. Вперше у світі цей день відзначили у 1999 році. Україна долучилася до акції у 2013-му. Минулого року у Львові на роботу разом із господарями прийшли 63 собаки. Про це повідомила організаторка акції Ірина Войтович. Скільки собак цьогоріч прийдуть на роботу, розкаже Олена Данило у вечірніх випусках новин. Збірна українських школярів виборола 12 золотих, 20 срібних та 20 бронзових медалей на Всесвітніх іграх з єдиноборств серед учнів Combat Games. Про це повідомляють у прес-службі Міністерства освіти і науки України. Змагання відбувалися у 5 видах спорту – вільній боротьбі, греко-римській боротьбі, дзюдо, карате та тхеквондо. До складу української збірної увійшли понад 70 учнів з 17 регіонів країни. Українська команда у підсумку здобула 52 медалі. Це найбільше кількість нагород серед 20 країн світу. Ватерполісти клубу «Динамо» о 13:30 біля ратуші святкуватимуть 70-річчя ватерпольного клубу. Про це повідомили у прес-службі клубу. Згодом 10 ватерполістів проїдуться у трамваї, де роздаватимуть квитки запрошення на матчі. Окрім того, о 15-й годині на площі перед пам'ятником Шевченкові з'явиться спортивний арт-об'єкт – найбільший ватерпольний м'яч у світі. Його діаметр – 3,5 метри. Так ватерполісти привертатимуть увагу до свого виду спорту і запрошуватимуть на матчі 22 та 23 червня у басейн СКА, де відбуватимуться півфінали, матч за третє місце і фінал Кубку України із водного поло. Лілія Гончарук розкаже деталі у наступних випусках новин. І про погоду. Сьогодні на Львівщині хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, місцями значні дощі та сильні зливи, грози, подекуди град. Температура повітря коливатиметься від 25 до 30 градусів тепла. І це всі новини на цю мить. Зустрінемося вже менше, ніж за півгодини. Прокидайтесь разом із UA Львів.